Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу показати мій епідендрум Медуза, який вже дуже-дуже великий. І ось я вже який час ламаю над ним голову, що з ним подалі робити? Щось з ним пішло не так. Це його нижня частина. Він якраз поливається. Отак я поливаю, вкладаю. Якусь посудину, опризкую добре, і він тоді лежить, лежить, напитуються водички, а потім на своє місце вивішую. Це його старі бульби всі. Виглядають не дуже файно, як колись. Може, це так і потрібно бути. Кожна бульба квітла. І цього року він вперше у мене не зацвів взимку. Зараз я його розверну тепер головою на нас. Оце його передня частина. Передня частина зелена, гарна. І ніяких натяків ще поки я не бачу, що повилазили чахли, щоб він зацвів. Він вже маленькі дитинчатка пруться. Ну, так то він виглядає дуже гарно, такий привабливий, бульби гарні. А ось знизу зараз я. Їх всі покажу. Він поза того року, до поза того року, почав давати кейки, а тепер ці кейки лізуть майже з кожної бульби. Зараз. А ось вже і підсихає. О, які страшні бульби знизу. А, я зараз ще покажу, як він виглядає з самого низу. І оце таке листя, таке все в плямах. Ну, це, я так гадаю, що це від того, що він дуже такий загущений і немає гарної вентиляції. Особливо зараз. Вентилятор ніхто їм не включає. Він які страшні бульвани. І я оце думаю, чи пообрізати їх, а молодеха і зверху росте. О, дітки, пруться. Я вже пару бульван відрізала, видно, так? Да? Два піньки. Самих старих перших. Ну і там знизу починають рости діти. Так, тепер кейки зараз. Кейки. Кейків дуже багато. Як дивлюся, їх завжди дуже багато, а тепер я їх щось не бачу. О, хтось на вулиці чихнув, як гарно. Чи вони вже повідсихали? А зараз. Ага, он бачу. он кейка. Он ще один росте. Видно? На нижніх бульбах ось аж два маленьких. О, ще один. На нижніх бульбах їх було багатенько, мабуть, повідсихали. Тут було знизу дуже багато кейків. А ось кейк виліз з того міста, коли десь був бутон і квітка. Біле це, я не знаю, може вода, а може фунгіцити, а може всі ті засоби, чим я оприскувала, їх тим, як заносити. А зараз ж вони ж так не поливаються дуже гарно, не оприскуються зверху. Вони ще кійк. То не позмивалося. Ну, а так як деякі розказують, що лисичка всім протирає, періодично, я цим не займаюся. Ну, страшне, що тут робиться, ось нього. Ага. Отак от з раками, майже всі орхідеї становляться такими, як лахудрами. Не дуже в них такий простойний, ахайний вигляд, і періодично треба їх прицажувати, оновляти, стареньке щось відрізати. А ось такого зовсім ніколи не було, щоб плист. Так от портився. Він то дуже такий стійкий до всіх захворювань і до холоду. Тобто його поливаю я завжди, він не любить пересихати. Навіть коли холодно. Ну він же із таких умов, з такого клімату, де холодно, особливо вночі. Ну, так от він гарний. Я це думаю, на мабуть, я їх всі ті сіті ніжні відріжу. І хай росте далі. Бо розсадити, пересадити, я не, уля... не уявляю, як це зробити. Ой. Так, положу я його вже. Ось так. А оце все відрізати. Воно вже цвісти не буде, тільки тіки дає. Ну, щось маленькі якісь ростуть. Каріння в нього багато. Чи оце зараз мені така прийшла думка в голову? Може його продати, а купити новий і не мучиться вже, що з ним робити. Ну, щось треба робити. Він та отак як росте, то зверху він дуже такий охайний, все в порядочку. А туди вниз, як заглянеш, так мама рідна. Страшний. Зараз дуже багато молодих бульб. Чи процвітуть вони не, чути, не процвітуть. Влітку він процвів двома бульбами і все. А зараз ще ці ростуть. В цей час він у мене зазвичай цвів. Може, пізніше буде це. А тут страшне, що робиться. І тобто, якщо вони далі будуть так рости. Ось іще одна дитинча, то так може загинути і вся рослина. Якщо нічого йому не зробити. Що б ви зробили на моєму місці? Як його розсаджувати і пересаджувати з цього блоку, я навіть уяви не маю. Ще дитина росте. Листя таке пошкодження мають, тому що він в мене частенько падає. Візьму в руки, полію, тоді швидко хочу поцепити на місце, а промахнуся і він падає. А на відео зараз ось сама ж дивлюсь камеру, Ну такий гарний, такий гарний, такий сочний. А знизу, як показати, то. Очі закрити хочеться. От так от мене зараз голова за нього болить. Щось з ним робити треба. Ну він вже і великий, дуже. він дуже важкий. Він дуже важкий. Я не знаю, скільки тут в нього псевдобульб. І щось з ним робити треба. А ось іще дитина. Оці всі плями це 100% від того, що немає гарної вентиляції в зимний період, мабуть. Да і в влітку теж? Бо він дуже тут скучений, дуже-дуже скучений. Даю собі ще короткий срок на роздум і буду з ним щось робити. Не подобається мені, як він зараз виглядає. Оці бульби, що з кейками. Може, відріжу, положу на мох, може вони почнуть рости, будуть дитинчата. Ось. Дитинка маленька, а багато повідсихало. Ось, мабуть, як оце росло-росло і видно, що засихає. Далі не росте. Ось так. А на цьому, все слава Україні, смерть російським окупантам, всім колаборантам. До побачення.